щось не попав другого. Привіт, у нас сьогодні розпаковка нового турнікета Дніпро. Це нова версія другого покоління. Окей, що у нас всередині? Доволі щільна, впевнена упаковка. Я намагався її розірвати пальцями. Ну так собі, ідейка. Ні, так, упаковці. Відповідно. Турнікет. Алюмінієвий вороток з оновленим логотипом Дніпра. На зворотній стороні шлейки всі реквізити виробника. Ось вони. І маркування, що це саме друге покоління, друга генерація. Що далі в упаковці? Це відповідно інструкція з використання турнікета і поради виробника, як ним користуватися. Так от, що ми зараз будемо робити? Це ми зараз будемо користуватися. Альфа, як драма спеціальність. В карманах у нас в цьому. Відповідно. Чисто. Шлейка. Турнікет розтягнуто. Накладаємо на ногу. Максимально сильна первинна затяжка. Доклеїли до рожок. І працюємо воротком. Воротком відповідно. Максимально сильно, не жаліючи себе, і на третьому оборті мені вже перетисло все, що тільки може. Зафіксувати замочок. Насправді тисне впевнено, чітко і по всій своїй площині дуже-дуже-дуже щільно. Далі перевіримо пульс. Все окей, ніякої пульсації не відчуваю. Зовсім. Що ж, знімаємо? Ну що, турнікет втримав повністю весь тиск, ніщо на турнікеті не ушкоджено, шлейка, вороток, лента, яка працює всередині, все ціле, і тиск, який я відчуваю при цьому турнікеті, я вважаю цілком відповідним.